Незламна країна, незламні українці. Продовжимо наш інформаційний марафон. Зараз спілкуватимемося із Сергієм Марченком, блогером. Будемо говорити про інформацію, будемо говорити про московський патріархат. Вітаю вас, пане Сергію. У мене якісь проблеми з звуком, здається. Я вас дуже погано чую, можливо, ви мене не чуєте. Я вас чую прекрасно, дуже добре, все гаразд. Пана Сергія? На жаль, не чую вас взагалі, якщо можна перетелефонувати. Так, давайте зараз перенаберемо пана Сергія Марченка, поспілкуємося з ним буквально за 30-40 секунд. Скажу зараз про те, що маємо сьогодні у сьогоднішньому інформаційному дні одну таку цікаву подію. Це візит президента Франції пана Макрона до КНР. Разом із ним поїхала очільниця Європейського Союзу Урсула фон дер Ляєн. Вони намагалися переконати очільника КНР все ж таки виступити проти війни і вплинути якимсь чином, в якийсь спосіб на Росію, аби вона зрештою припинила свої агресивні дії. Ну, але, судячи із аналізу тих подій, які ми бачимо, і з тих повідомлень, які надходять із Пекіну, це пану Макрону не вдалося. Наступного тижня ще очікується візит до Китаю очільника європейської дипломатії пана Бореля. Можливо, він продовжить ці спроби якось вплинути на Китай. Пане Сергію, все гаразд тепер, сподіваюся? Здається, так. Чуєте мене? Чудово, дякую. Давайте почнемо із події, яка мала місце, гучної події, яка мала місце, здається, місяць чи півтора тому. Пам'ятаєте цю вікоповну зустріч блогерів в адміністрації президента, в офісі президента, перепрошую, в офісі президента? От, ну, ми тоді з цього дуже сильно обурювалися, звісно, там нагородження – то окрема історія. Але цікаво хотілося б почути, от, можливо, від вас, ви знаєте, якийсь, от, як кажуть, знаєте, вихлоп від цього всього. Ну, от поговорили вони, от закликав Офіс Президента там підтримувати блогерами інформаційну політику України, більше спілкуватися з своїми підписниками про війну, поширювати інформацію з перевірених джерел. Щось змінилося на позір? Чи от порозмовляли, отримали нагороди і розійшлися? І блогери самі по собі, інформаційна політика сама по собі? Я б сказав так, що політику держави треба доносити до різних людей, в тому числі й до тих, хто дивиться таких блогерів, які більше про форму, як було у випадку з тими блогерами, яких нагороджували в Офісі Президента. Тому сказати, що погано те, що Офіс Президента зустрічається з якимись б'юті-блогерами, я б не сказав, але, мабуть, я б все-таки, навіть якщо ти б'юті-блогер, то все-таки Офіс Президента – це дуже відповідальна структура, і все-таки, мабуть, можна було б обрати когось менш скандального, на мою думку. Тому сказати, чи був якийсь вихлоп, мені тяжко, але те, що був великий скандал, і що цей скандал загалом пішов не на користь і репутації Офісу Президента, і репутації України, мабуть, ми можемо сказати однозначно. Ну, за великим рахунком, про то все вже давним-давно забули, тому що в нас кожного дня несеться, як не скандал, то якась надзвичайна подія, одна подія перекриває іншу, але чомусь було сподівання, що неважливо, хто ці люди, б'юті, не б'юті, якщо вони підтримують Україну, якщо вони підтримують наші Збройні Сили, якщо вони підтримують нашу інформаційну політику, направлену проти ворога, як то кажуть, велкам. Але от це велкам, очевидно, на тому і померло, тому що от не бачив я особисто, от, переглянувши кількох блогерів, не скажу, що всіх кількох, я не помітив там особливих змін в плані подачі там чи реакції. Гаразд, то таке. Давайте поговоримо тепер про реакцію російського, цікава ваша оцінка, реакції російського медіасередовища на ситуацію навколо Лаври. От як вони відпрацьовують цю тему, як вони за неї хапаються, що вони витягують з цього всього? Дивіться, давайте зразу розставимо акценти. Що таке Лавра, що таке російська церква, що таке російська культура взагалі? Весь сенс існування російської культури, того, що ми називаємо російською культурою, це знищення тих народів, які вони поневолили. Коли Росія захоплює якусь територію, це було в Сибіру, це було з Україною, це було з Білоруссю. Перше, що робить Росія, це забирає мову і культуру. Робить цю мову і культуру вторинною. Заставляє аборигенів вважати свою мову мовою села. Так було в Україні під час Радянського Союзу. Мабуть, багато наших глядачів
пам'ятають, як вони приїжджали в великі міста, і в великих містах там якась продавщиця магазину через губу до них звертається, бо це ж село понаїхало, от це от необразоване україномовне. Да? Тобто російська культура – це інструмент поневолення. Російська церква – це один із найефективніших інструментів поневолення українців. Я бачив відео, на відео дівчинка, якій 11 років, спіною колорота кричить, що вона за московську церкву. І коли з нею намагається військовий розмовляти, ця розмова виходить на те, що дівчинка там мало не проклинає бійців ЗСУ, бо вони когось вбивають, і вона просто не розуміє, що ці люди захищають її матір від того, щоб тут не було російських солдатів. І оцей дурман, оця отрава церковна, вона дуже сильно в'їдається в мізки українців. І дуже добре, що є якісь здвиги, на жаль, такою дорогою ціною, але російська церква має бути вигнана з України, це однозначно. І те, що робиться навколо Лаври, великим успіхом буде, коли все-таки московських попів з Лаври погонять. А те, що роблять російські блогери навколо цього, звичайно ж, це інформаційні операції. Звичайно, вони знаходять якихось найбільш жалосливих персонажів серед симпатиків московського патріархату, намагаються знайти якихось найбільш дивних персонажів серед прихильників української церкви, ПЦУ. І на цьому вони намагаються робити картинку. І треба віддати належне. Російські пропагандисти роблять це набагато краще, ніж пропагандисти Офісу українського президента. Тому, якщо треба результат, то хай би, можливо, Офіс президента запросив до себе якихось російських блогерів і їм ще запропонував якусь роботу. Можливо, вони б нас краще пропіарили. Пане Сергій, я отут з вами дозволю собі не погодитися, тому що росіяни розраховували, очевидно, на зовсім інший розвиток подій навколо Лаври. Можливо. А так само і на зовсім інший, скажімо так, висвітлення цього всього. Один тільки п'ятий канал, тут уже, знаєте, змушені самі себе похвалити. От ми 10-й день стрімимо нон-стоп все, що відбувається під Лаврою. Там тисячі, сотні тисяч переглядів цього стріму. І тільки завдяки тому, що п'ятий канал щодня показує від ранку до вечора оцих людей, їхні думки спілкуються з ними, тільки це одне показує, наскільки вони неадекватно ставляться і до України, і до всього українського. І, власне, вони самі себе зараз в цій ситуації закопують. Тобто, фактично, російське ІПСО, яке було направлено на те, що от в Україні церковний розкол, от фактично було розбито. Я не кажу, що тільки це наша безпосередньо заслуга. Це заслуга всіх наших колег, хто там були, хто там продовжує стояти, висвітлювати. Але от п'ятий канал 10-ту добу транслює оце все наживо, щоб кожен бачив, хто за що стоїть, хто проти кого виступає. Але і росіяни зараз фактично скригочуть зубами, дивлячись на це все, тому що от їхня задумка, вона пішла прахом, за великим рахунком. Бо якби ми цього не показували, вони б показували так, як їм це подобається, так їм це хочеться показувати. Ну, дивіться, ми з вами говоримо трошки про інші речі. Ви зараз говорите про реальну картину. І реальна картина, звичайно, вона на нашу користь. Тому що в реальності дійсно прихильники московського патріархату показують свою якусь абсолютну невміняємість. Да? Але я вам говорю трошки про інше. Я говорю про картинку, яку роблять російські пропагандисти. Все одно вони намагаються знаходити вигідні для себе кадри, ракурси і роблять якісь репортажі, з яких на Росії може складатися якесь враження, що якоби дійсно московська церква має багато прихильників в Україні. Це не так. Тому дякую вам за вашу роботу. Реально, п'ятий канал дуже крутий. І те, що ви робите, те, що ви висвітлюєте коло Лаври, воно реально допомагає тим людям, які хочуть розібратися. Проблема з російськими пропагандистами в тому, що вони роблять з людьми таке, що люди не хочуть розбиратися, що люди їдять їхню картинку, що не хочуть критично мислити. Тут велика проблема, якби Офіс нашого президента приділив більше уваги тим людям, які не хочуть думати, якби трошки все-таки більше приділяв уваги освіті в Україні, критичному мисленню, це було б велике
досягнення, і це було б набагато ефективніше для нашої боротьби. Як ви оцінюєте ті списки, які вже зараз гуляють в мережі, нібито ФСБ оприлюднило, що нібито українські спецслужби готуються до ліквідації певної кількості там російських глашатаїв? От і ці списки от на позір виставили, обговорюють, там є відомі особистості. Оце для... Ми розуміємо, хто прибрав цього в Пітері, значить, цього татарського, от, абсолютно очевидно вже, шукає, кому це вигідно. В даному випадку росіяни як це можуть сприйняти? От як погрозу чи як заклик бути слухнянішими? От що для них це може реально означати? З самого початку вторгнення росіяни почували себе досить комфортно. Я говорю про простих росіян. Вони жили в своїй Москві, в своєму Пітері, вони себе чудово почували. Війна була десь далеко, вони могли писати в соціальних мережах. Так само себе почували російські пропагандисти. Вони були в своїх студіях, вони з цих студій закликали бомбити то Берлін, то Вашингтон, то Лондон, то Київ, там що завгодно бомбити, але тільки бомбити, бомбити і бомбити. І ось раптом виявилося, що війна – це не дуже весело, коли війна приходить у твій дім. І зараз війна прийшла у дім росіян. Зараз війна прийшла до російських пропагандистів. І зараз російські пропагандисти починають задумуватися над наслідками. І оці думки про наслідки, вони роблять їх однозначно менш ефективними. Вони нервують, вони зараз думають не тільки про те, як зробити свої сюжети, а вони зараз думають про те, як фізично вижити. Тому що коли вони розуміють, що цілями стали вони, все дуже різко змінюється. Це реально серйозне навантаження, а враховуючи, що ті люди, які працюють російськими пропагандистами, не є якимись людьми, які працюють за ідею, а є простими найманцями, які працюють за гроші. Звичайно, вони думають про свою безпеку, звичайно, їм страшно. І я думаю, що це добре, незалежно від того, чи правдиві ці списки, чи дійсно українські спецслужби ставлять своєю метою прибирати якихось одіозних пропагандистів. Бо, ви знаєте, я би той не прибирав. Ото хай би той Соловйов там пінився, бо коли воно піниться, то дуже гарно видно все, знаєте, як на долоні. Бо раніше російська пропаганда працювала набагато якісніше. Раніше російська пропаганда робила видимість, що ми братні народи, що росіяни такі самі люди, як українці, що вони брати, що вони люблять нас. І знаєте, були якісь довірливі люди в Україні, які цьому вірили, які вважали, що Росія – це нормально, і навіть симпатизували Росії. То, вибачте, зараз треба бути повним дебілом, щоб подивитися на Соколова, на Соловйова цього, чи подивитися на Сіменян, і після цього щось там іще говорити про хороших росіян. Ну, не хороші вони такі, які вони є. Вони варвари, вони люблять вбивати, вони люблять жити за чужий рахунок. І ось такими, якими вони є, їх якраз показують найяскравіші представники російських пропагандистів. Тому я б їх навіть не чіпав. Хай би вони там далі щось говорили, і хай би показували Росію такою, яка вона є. І нам, і нашим європейським партнерам. А якщо говорити про Україну в інформаційному ключі далі, то на ваш погляд, наскільки ефективно сьогодні використовувати російську мову у спілкуванні із закордонною аудиторією, як в нас робляться, принаймні, наші телеканали державні, які так званого іномовлення? Чому ми не спілкуємося до сьогодні іспанською, німецькою, португальською, принаймні якісною англійською, з цивілізованим світом, а все ще намагаємося переконати тих, кого переконати, власне, неможливо. Неспівмірні ні ресурси, ні можливості в плані переконання. Дивіться, люди роблять рішення, які базуються на їхньому якомусь бекграунді. Якщо зараз проаналізувати склад команди президента України, то бекграунд цієї команди ґрунтується на пострадянському. Це люди російської культури. Якщо ви візьмете Михайла Подоляка, якщо ви візьмете Єрмака, тих людей, які формують інформаційну політику влади, то в побуті вони говорять російською мовою. Їхні друзі всі говорять російською мовою. Вони, по суті, вони десь живуть в якихось російських наративах. Вони всі дивилися російські фільми,
Вони всі читали російську пресу, вони всі завжди вважали, що справжні культура, мистецтво, кіно робляться в Москві, а не в Києві. Тому логічно, що вони намагаються достукатися саме до своєї російськомовної аудиторії. В чомусь сенс є. Я не думаю, що всі російськомовні абсолютно пропащі. Я думаю, що, можливо, якась невелика кількість з них і може стати на наш бік, якщо правильно давати їм комунікацію. Але те, що ви говорите про іноземні мови, про німецьку, про французьку, про іспанську, однозначно це мало бути в першу чергу метою нашого мовлення на іноземних мовах. Бо саме уряди цих країн, Німеччини, Франції, Італії, вони є провідними для того, щоб забезпечувати підтримку України. І нам треба було б впливати на суспільства цих країн, покращувати відношення до українців, робити Україну більш модною, щоб потім люди могли тиснути на своїх політиків і заставляти їх давати нам більше зброї. Тому однозначно тут є над чим працювати, однозначно мовлення російською мовою не вирішить наших комунікаційних проблем. Воно повинно бути, але воно повинно бути в одному ряду з мовленням французькою, німецькою, португальською, італійською, чеською, іншими мовами країн Євросоюзу. Я б так сказав. Спасибі, пане Сергію. Спасибі, Сергій Марченко був з нами. Блогер, говорили, власне, про інформаційну політику в Україні. Ну, як її, власне, покращити, очевидно. Потрібно розширювати можливості нашого спілкування із закордонною аудиторією, тому що ми сьогодні бачимо вже не поодинокі факти і прояви, так би мовити, втоми від українського питання. І це на цьому дуже вміло і вправно продовжують грати російська пропаганда, яка має, до речі, можливість